Вовчанськ та Сотницький козачок залишаються головними цілями росіян на Харківському напрямку. За минулу добу там зафіксували 4 бойових зіткнення. Більше про оперативну ситуацію там розпитаємо Віталія Саранцева, речника оперативно-тактичного угруповування «Харків». Пане Віталію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на Харківщині. От яка активність ворога біля прикордоння? На Харківському напрямку обстановка залишається складною. Ворог не полишає своїх спроб вклинитися в глибину наших підрозділів, які обороняються. Також він продовжує активні обстріли позицій сил оборони на всіх активних ділянках фронту. Пане Віталію, Росія завела штурмові групи у Вовчанськ, намагається покращити системи зв'язку і логістики. Про це от ви нещодавно повідомляли. Розкажіть детальніше, будь ласка, про ці дії ворога. І що це за штурмові групи? Штурмові групи – це невеличкі підрозділи, які складаються з кількох осіб. Це до мотострілецького відділення, якими він намагається штурмувати позиції сил оборони. Ці групи проходять там первинну підготовку, вони постійно переформовуються для того, щоб здійснювати якісь активні дії. Вони мають відповідне стрілецьке озброєння, мають там певний захист, мають засоби РЕП. Вони намагаються закріпитися, ну, прорватися вперед, закріпитися на захоплених рубежах і поступово намагаються просуватися далі. Втім, ми цього їм не дозволяємо. Всі вони виявляються рано чи пізно, і їм наноситься вогневе ураження. Стосовно покращення системи зв'язку, хочу зазначити наступне. І як наша сторона, так і противник активно застосовує різноманітні системи РЕП для протидії дронам, для протидії зв'язку. Відповідно, у противника залишається єдиний спосіб для того, щоб налагоджувати зв'язок між підрозділами, які виконують бойові завдання. Тобто вони намагаються протягувати провідний зв'язок. Просуваючись на різних напрямках, вони тягнуть з собою котушки там, з дротами. І намагаються таким самим налагодити зв'язок і координувати свою діяльність, діяльність атакуючих підрозділів саме таким чином. Він не є ефективним, особливо при такій вогневій активності. Він дуже швидко знищується, він дуже швидко пошкоджується. Але, тим не менш, противник намагається в той чи інший спосіб зв'язок все-таки утримувати. Пан Віталій, а щодо логістики, наскільки зараз на цій ділянці фронту ускладнена логістика окупантів? Ну, в тих місцях, в північній частині Вовчанська, противник може ще подекуди застосовувати навіть автомобільну техніку для проведення заходів логістики. Що стосується передових підрозділів, або, наприклад, того підрозділу, який заблокований наразі на агрегатному заводі, то вони здійснюють заходи логістичного забезпечення, використовуючи або живу силу, тобто переносять воду, медикаменти, боєприпаси власними силами, або подекуди використовують безпілотні літальні апарати. А з огляду на те, що вони намагаються підтягувати свої резерви і інші сили, от на сьогодні що ви фіксуєте? Чи вдалося окупантам змінити своє положення там? Змін положення окупантів наразі немає. Розширення зони контролю також немає. Ми міцно тримаємо свої позиції, ми даємо гідну відсіч противнику, який намагається наступати. Тому ситуація нами повністю контрольована. А яка ситуація із застосуванням ворогом авіації? Операція на Курському напрямку змінила зараз становище? Стосовно авіаційної компоненти, можу сказати наступне. Ми спостерігаємо її значне зниження, особливо в порівнянні з минулими періодами, коли у нас було застосування по кілька десятків авіаударів з застосуванням від 30 до 50 кабів на добу. Зараз ця кількість значно знизилася, тобто зараз противник використовує 2, 3, іноді 4 каби. Це ми пов'язуємо з кількома факторами, зокрема, це може бути, звичайно, і той фактор, що противник зосередив свої зусилля на інших, більш важливих для нього напрямках. Також це можна пов'язувати із тим, що завдяки нанесеному вогневому ураженню на деякі російські аеродроми, які знаходяться в глибині Росії, в них
зменшилася кількість як літаків, так і боєприпасів, а також кількість авіаційного пального. І саме через це може бути зменшена кількість застосування саме авіаційної компоненти. Пане Віталію, якщо можете нам сказати, а чи працює на цьому, на вашому напрямку наша авіація? Які задачі вони виконують і наскільки допомагають нашим захисникам утримувати кордон? Звичайно, авіація застосовується і на нашому напрямку в тому числі. Вона виконує завдання з вогневого ураження противника, скупчення противника по його польовим складам. Тому ми, звичайно, дуже вдячні нашим помічникам за цю допомогу. Ну і, звичайно, з розумінням ставимося до того, коли її немає, коли вона використовується в наших задачах оборони, але на наших також більш важливих напрямках. Чотири боєзіткнення вчора було на Вовчанському напрямку. Чи говорить це про те, що наступальний потенціал окупантів потроху вичерпується, а можливо і вже вичерпаний? Ну, говорити про те, що він повністю вичерпаний, ще дуже рано. Противник намагається, все ж таки, як там не було, противник намагається атакувати в тих чи інших, на тих чи інших ділянках. Вчора було 4 бойові зіткнення, а позавчора їх було 13. Тобто це говорить про те, що ворог все ще сильний, про те, що в нього все ще є ресурс, в нього є і певна мотивація, якої він досягає в свого підлеглого, свого складу різними способами. Тому ми не розслабляємося, ми реально дивимося на ситуацію і ми, звичайно, готові до розвитку будь-яких подій. А скажіть, будь ласка, яка у ворога ситуація з артилерією і боєприпасами? Ну, сказати про те, що у ворога наразі є якийсь снарядний голод чи нестача артилерії на нашому напрямку, це буде неправильно, тому що і те, і інше він застосовує досить активно. Так, у нас обстріли не припиняються, він обстрілює, в принципі, фактично всю лінію зіткнення, обстрілює і Вовчанськ, і обстрілює, вчора були обстріли і Сотницького казачка, так само він здійснює обстріли і в напрямку Глибокого. Тому, знову ж таки, підкреслюю, що наразі на нашому напрямку снарядного голоду противника немає. А щодо точності і професійності роботи окупантів, наскільки от вони можуть точно влучити в об'єкти? Чи все-таки це такий більш хаотичний обстріл? Ну, звичайно, переважно це хаотичний обстріл. Противник не має, скажімо так, через те, що він використовує доволі застарілі системи артилерійського озброєння, він використовує вже застарілі снаряди, які не завжди долітають до своєї цілі. Звичайно, він не повну міру наносить нам вогневе ураження, таке, як він хотів би. Але, тим не менше, ще раз скажу, що в нього, на жаль, ще є чим стріляти і є що використовувати проти нас. Нехай воно навіть застаріле, нехай воно цьому озброєнню вже кілька десятків років. Він подекуди ліпить там деякі гібридні артилерійські системи, використовує різні стволи, ставить їх на інші лафети. Але, тим не менше, ця зброя, вона все-таки є смертоносною, вона несе і руйнування, і загибель подекуди. От ви кажете, що дуже часто не долітають снаряди окупантів до наших позицій. Чи відомі вам випадки, коли от вони б'ють по своїх позиціях? Такий собі friendly fire. Ну, не скажу, що ці випадки були там вчора чи сьогодні, але тим не менш такі випадки є. І вони пов'язані тут більше не з самою зброєю, а з тією, з тим координацією зв'язку, яку використовує ворог. І подекуди дії різних підрозділів в нього не завжди скоординовані. І через це випадки friendly fire противника доволі часті є. От. Іноді це навіть є обстріли власних позицій, є навмисними, коли він хоче підігнати, так би мовити, підбадьорити свої підрозділи для того, щоб вони йшли вперед. Стосовно морального стану противника, хочу зазначити, що він в нього дещо понизився, і факти відмов від виконання бойових або спеціальних завдань ворога почастішали. Чудова в них мотивація підганяти своїх.
А от, власне, стосовно відмови йти в наступ, ваш колега Назар Волошин повідомляє, що деякі підрозділи окупантів на Харківщині відмовляються виконувати накази командування йти в наступ. З чим це пов'язано? Вони розуміють, що це квиток в один кінець? Звичайно, таке розуміння до них поступово, але приходить. Ну, також ми це пов'язуємо ще з тим, що ці підрозділи, вони є певною мірою розбалансовані, а також пов'язуємо з тим, що, як я вже говорив раніше, противник застосовує на всіх своїх напрямках представників різних іноземних держав, зокрема і з Єгипту, вихідців там Середньої Азії або Близького Сходу, країн там інших країн Африки. В них є конфлікти як на побутовому підґрунті, так і якісь міжособисті конфлікти там на рівні молодшої там командирської ланки, і той факт, що вони відмовляються виходити на бойові завдання, є беззаперечним. Дякую вам дуже, пане Віталій, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного груповання «Харків».